Різдвяна інспекція у Львові. Патрульні влаштували рейд одним із ялинкових базарів міста. Перевіряли наявність чіпів та штрафували порушників. Як усе було, бачили наші кореспонденти. Хотів би переконатися, що у вас з дозвільними документами. Є, звичайно. Все добре. Ці ряди з кількасот ялинок поряд зі Стрийським ринком у центральній частині міста. Патрульні шукають чіпи на новорічних деревцях. Чіп, він може бути у вигляді або пластмасового зажиму, або наклейки штрих-кодом. І має бути супровідна документація, де вказано висота дерева, який лісгосп видав. І, відповідно, це ознака того, що, принаймні, дерево вирішено офіційно, не не є шкода для лісових насаджень і так само, що якісь податки сплачені. Уже за кілька хвилин знаходять ялинку без чіпа. Це ваше, так? Чи не ваше? Це моє. А є чіп? Чіп я це, загубився з чіпом. Як загубився? Що тільки це? Тут одного тільки, що це немає, тут є все останні ще чіпи. Патрульні кажуть, торговці вдаються до хитрих схем, аби продати на кілька десятків зимових красунь більше. Виписується, офіційно купується в лісгоспі одна кількість дерев, відповідно під них виділяється певна кількість чіпів, така сама, а везеться там в кілька разів більше. Інша кількість дерев десь там збоку стоїть, може в машині десь заховано. Відповідно, або людина купує і продавець каже, на що вам оцей чіп, акуратненько відриває і повторно його перекидає. Продавці все заперечують, мовляв, дерева купують офіційно у лісництві. Для цього надають паспорт, ідентифікаційний код. Приходите в лісництво, приявляєтеся і все, бухгалтерія виписує, склад видає і отримуєте без питань. Юрію документи на ялинки не потрібні, він продає деревця, зібрані з гілочок смереки. Каже, їх роблять з відходів, що лишаються у лісництві. Це ручна робота. Заготовляємо от хвою і на палку намотується хвоя дротом або шнурком. І все, потім робиться підставка дерев'яна. І виходить от така ялинка. О, приблизно, бачите. За час рейду патрульні склали лише один протокол за фактом незаконної торгівлі ялинками. Порушнику доведеться сплатити штраф. Це близько 170 гривень. Даніл Снісар, Галина Якушка, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер».